Вона падає вже 800 років. Її феномен дивує архітекторів та приваблює туристів. Усі поспішають побачити Пізанську вежу, допоки вона не впала остаточно. Її не раз укріплювали та випрямляли. Остання реставрація обійшлася італійцям у 25 мільйонів доларів. Щоправда, вони трішки перестаралися. І за останні декілька років вежа вирівнялася на 2,5 сантиметри. Тож, поспішайте зробити канонічні фото, доки вежа не втратила своєї самобутності.